Вітаю! В ефірі новини у студії Діана Ярошенко. Пішохідний фонтан Кульбаби у сквері В'ячеслава Чорновола у Тернополі запустять у неділю 13 жовтня. Про це розповіла начальниця патронатного відділу міськради Катерина Калуш. Вчора робітники вкладали газон на клумбах та асфальтували парковку площею 60 метрів квадратних. Оновлений фонтан запустили в тестовому режимі. Як це було, бачила Марія Котенко. Четверо робітників вклали асфальт на парковці. Зараз розрівнюють територію катком, розповідає Андрій Олійник. Процес іменно зараз проходить. Утрамбовування, щоб було щільний асфальт. В межах 60 квадратів тут. Годинку-другу він застигне і вже може ним користуватися в повній мірі. Ми тут четверо, так, іменно по вкладанні бруківки і асфальту. Один із працівників фірми-підрядника, які вкладають газон, Віталій Завоюра. Зараз проводимо устеляння рулонного газону, американський сорт. Трава приживається близько до місяця часу. Додаються з часом добрива і вона росте, розвивається. Це росте близько 35 років. Шикарна трава має, вона дуже корисну систему має. 60-80 квадратів зараз стали. Також сьогодні після оновлення у тестовому режимі запустили пішохідний фонтан «Кульбаба». З міського бюджету на його реконструкцію виділили 800 тисяч гривень. На його місці був фонтан з басейном, збудований у 1973 році, розповів начальник управління житлово-комунального господарства міської ради Олег Соколовський. Коли завершать роботи у сквері, Олег Соколовський прокоментує завтра. Відкриття нового пішохідного фонтану та оновленого скверу Чорновола відбудеться у неділю, 13 жовтня о 12:30, розповіла начальниця патронатного відділу міськради Катерина Калуш. Марія Котенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопіль. Загальна вартість капітального ремонту на вулиці Чорновола – 8 мільйонів 300 тисяч гривень. З них 6 мільйонів 700 тисяч – державного бюджету, 1 мільйон 600 тисяч – із міського. Роботи з благоустрою на вулиці Чорновола почали у липні 2018-го, тоді замінили водопровід. Відремонтували каналізаційну систему на частині вулиці від залізничного вокзалу до перехрестя із вулицею Івана Франка, демонтували понад 20 самовільно встановлених вивісок. Також замінили схему дорожнього руху і вулиця стала проїзною. З вулиці Чорновола можна повернути на бульвар Шевченка, повідомив заступник начальника міського управління житлово-комунального господарства Андрій Дроздовський. За його словами, тоді з міського бюджету на цей проект виділили 5 мільйонів гривень. Тернопільські волонтери збирають допомогу для бійців-добровольців, які воюють на сході України. Вчора вони отримали консервацію, теплі речі, крупи та солодощі. Частину зібраних речей волонтери відвезуть бійцям на Луганщину та Донеччину. В понеділок – у День захисника України. Решту планують передати поштою. Що вдалося назбирати волонтерам та що ще потрібно, дізнавалася Богдана Сарабун. Це приміщення на вулиці Злуки, 53. Сюди волонтери приносять зібрані речі для бійців. Командир добровольчо-українського корпусу Тернопільщини Сергій Коновал показує, що в пакунках. Кава, чай, олія, теплі речі різні до нас, фабрики передають. Нам небайдужі люди, вони передали продукти, які можна довго зберігати. Це крупи різні, закрутки, олія, цукор. От. І також, оскільки вже зима на носі, дуже буде холодно і треба якісь теплі речі. І, відповідно, всі, які мають теплі речі, які можуть нам надати, надають теплі речі. Ну, потреба ще є, хочу сказати, в медикаментах. Через те, що зараз такий осінній холодний період, і, відповідно, дуже багато вірусної інфекції є, і потрібно різні протизастудні препарати. Волонтерка Тетяна Запаранюк каже, допомагають добровольцям з 2014 року. Жінка розповідає, хто долучився до збору речей. У нас є чудові бджілки, це група, там керовні дівчата дуже, дуже такі, щоб я нікого не забула, я навіть скажу їх. Так, це Любов Сисак-Болюх, Тетяна Титович і їхні бджілки, які знаходяться в цій групі, які допомагають, от, власне, завдяки їхнім зусиллям. Переважна більшість от, домашньої заготовки якоїсь належить саме їм. Саме цим дівчатам низький уклін. Вони не забувають і допомагають постійно бійцям. Ці речі волонтери збирають до Дня захисника України. Тетяна Запаранюк каже, готують патріотичні пряники та чекають на малюнки від дітей.
готуємося з якимись солодощами, з якимись пряничками такими патріотичного гатунку. Власне, намагаємося якось підтримати наших бійців. Плюс безумовний фаворит наших праць – це дитячі малюнки. Їх завжди чекають і всюди чекають, оскільки це є підтримка, те, що тут їх пам'ятають, знають, і це їхній надійний тил. Всім, хто хоче допомогти збирати речі для добровольців, волонтери кажуть долучатися до фейсбук-сторінок Сергія Норда та Тати Морозової. Богдана Сарабун, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Це вся інформація на цю мить. Ви дивились новини. Для вас працювала Діана Ярошенко. На все добре.